Добрий день, пане. Добрий день. О, ви з Америки? Ні, З Житомира? ні, Жовтоможівське. А що давати? Буханку хліб. Буханочка 35 гривень. У мене є пропозиція інша для вас. Я пропоную людям нашим покрутити це колесо. Можливо, заберете свій хліб, якщо покрутите безкоштовно. Крутіть як найсильніше, нехай буде з вами вдача. Коля, що бачите? 500. Вам ваша вдача принесла 500 гривень. Можете ще взяти на 465 і гроші ховайте. Спасибо велике. Так а що спасибо, кажіть, що вам давати. Ну, я не знаю. Тоді я сам буду давати, добре? Добре. Ковбаса, майонез берете? Да. Макарони берете? Да. Олію берете? Да, Кетчуп берете? Да. Каву берете? да, обов'язково. Чай берете? Да. Мівіна, це 32 буде гривні. Ось на 6 гривень ще сірників, добре? Коля, ви задоволені? Почаще приходиш. Добре. До побачення, гарного дня. Вам так же.